Інтерпол затримав Віталій колишнього народного депутата Ігора Маркова. Екс-регіонала виявили на курорті в Сан-Ремі. Про це написав речник МВС України Артем Шевченко на своїй сторінці у Фейсбуці. Ігор Марков, екс-нардеп, затриманий в Італії у місті Сан-Ремо на вимогу українського бюро Інтерполу. ГПУ готує екстрадицію. При собі Марков мав два паспорти – український і російський. Тепер він перебуває в місцевій в'язниці. Чи віддати колишнього регіоналу українським правоохоронцям вирішить апеляційний суд Сан-Рема. Екс-нардеп у розшуку від грудня минулого року. В МВС підозрюють, що саме Марков організував побиття мітингувальників-націоналістів в Одесі 2007 року. Після подій на Майдані переховувався в Росії і там був часним гостем їхнього телебачення. Він співзасновник Комітету порятунку України, який минулого тижня презентував росіянам Микола Азар.